Так, ну в общем, Ford Escape приїхав до мене 13 чи 14 рік і з такою досить цікавою поломкою. Постійно включені вентилятори на охолодження. Запускається двигун і вентилятори працюють. Дуже часто так буває, коли не працюючий датчик в бампері, датчик температури. Стосовно цього вже питання порішали в одному місці, його ставили. Вентилятори як включалися з самого початку запуску двигуна, так і працювали. З такою поломкою я зустрічаюсь уже другий раз. І вона пов'язана з кондиціонером. Часто буває так, що власники автомобілів включають кондиціонер і кажуть з самого початку у нас вентилятори працюють. Це не в даному випадку, не з даним автомобілем і не з тим автомобілем, який я робив раніше, з такою поломкою. Перший автомобіль, який я робив, у нього не був заправлений кондиціонер, помилок ніяких не було по двигуном. Там була по жалюзях передніх, що не може воно виставити їх в крайнє положення. Ця помилка не впливає взагалі на вентилятори. А от кондиціонер, я подивився дані кондиціонера, які видає датчик. На першому автомобілі, який я робив, був 3500, здається, кілопаскаль. А на цьому 2500 кілопаскаль. Це досить великий тиск. Він не повинен бути таким. І так як на першому автомобілі я вирішив взагалі перевірити, бо я власника запитав, там заправлений кондиціонер, він каже, що ні. Я нажав на штуцер, на цей заправочний ніпельочок. А туди навіть нічого не пшикнуло, він легко натиснувся і тиску взагалі там не було. Тут кондиціонер заправлений, але та ж сама помилка. Що в першому, що в другому випадку, я вже в принципі подивився і знайшов причину. Я ще по минулому опиту подивився. Приходить на датчик тиску плюс 5 вольт. Сигнал і мінус. Мінус іде через мозок. І от що на тому автомобілі мінуса не було, що на цьому немає мінуса. Іде цей мінус від блоку керування двигуном. Блок керування двигуном на Фордах знаходиться перед переднім колесом. І так як він знаходиться в такому місці, то йому досить часто попадає. Перший блок я навіть і не намагався розібрати. Просто там датчик стояв досить таки в зручному місці, він знаходився ось тут, в цьому місці. Тобто за фарою приблизно. І проводка там досить такому зручному була місці. І я просто мінус додатковий кинув. І вся система запрацювала досить добре. А в даному автомобілі він знаходиться он там, між моторним щитом і самим двигуном. Тут куча трубочок. І все мега-мега незручно. Я не знаю, буду пробувати кидати якийсь додатковий, скоріше, провод. Або перезвоню. Якщо цей провід прозвониться до блока керування, мені простіше буде його зняти під колесом або десь по жгуту. Якщо він ніде не перебитий, то десь в тих краях кинути мінус. Так що ось так. Працюю з даним автомобільчиком. Так, трошки переодівся я. Світорок одів, вже прохладненько. Отже, знайшов я проводочок поближче, щоб не займатися в тому місці, такому досить незручному. За допомогою такої програмки, як Mitchell, зараз покажу її.
Ось це програмка Mitchell. Знайшов схемку, знайшов те, що мене цікавить, а саме по кондиціонеру датчик тиску. 3 проводи наших, визначив, який саме мені потрібен. Це ось цей провід був. Ось він, перший контакт. І дивлюсь, тут іде він перемичка. І ще на один датчик. Зараз поки що не показуватиму, ну далі розкажу про цей датчик. Тут ця перемичка проходить ось сюди. Ну і йде до комп'ютера двигуна. Я вирішив знайти його саме в цьому блокі, зробити перемичку. До цього блока досить таки нескладно добратися. Це ліва сторона від двигуна, блок Joint Box, Battery Joint Box, біля батареї. Отже, ось він, коробочок цей, біля батареї. І ось провідничок, перший пін, видзвонив, туди він приходить. І ось тут він є. Також я з'єднав із масою цей проводочок. Маса у нас ось знаходиться 29-й пін. В общем, перший з 29-м з'єднав. А далі тут воно по кузову йде до датчика температури наружного повітря. Ось це наступна схемка. 4-й наш вивід, що йшов. Ось він. Раз. Якраз і підписано, що температура повітря, в общем, ААТ-сенсор. Датчик температури повітря. І знаходиться він, ось підписано, знаходиться з лівої сторони від гріл. Коротше, від шторки в передній оця частинка. Ось тут він, цей датчик знаходиться. І цікаво те, що температура дуже по-дурному себе вела в цей період. Температура на приборці то мінус 30, то мінус 20, то нормально покаже. Ну, в общем, отак вона жила своїм життям. От, ну, якби і вона могла також впливати на ввімкнення вентиляторів, ну, але вже, в принципі, точно відомо було. Хоча, точно відомо, я подав мінус самостійно і все там було непогано. Тим паче, мінус 30 градусів, він його фіксував. Це фіксована величина, не помилкова якась, ну, наприклад, фіксована. Не те, що датчик не працює і він падає в мінімальну температуру, мінус 40, наприклад, або там, ну, навіть якщо було б мінус 30. От, а зафіксована температура просто неправильна від датчика, неправильно вийшла, але, ну, наприклад, мінус 30. То при цьому вентилятор би не вімкнувся б ніколи, саме із-за цієї температури. А вмикався він саме по датчику тиску в контурі кондиціонера. Чому він вмикається? Зараз поясню. Порівняно високий в контурі, і його потрібно знизити. Щоб його знизити, вентилятори працюють довше, охолоджують цей фреон, який там знаходиться, тиск падає в системі, і тоді він вимикається, вентилятор. Тиск приблизно 560, 550, 600, ну, росте до 600. Він вмикається вже, здається, при 600 кПа, вимикається при 550, десь вентилятор. А у нас були дані 2500. Крутий тиск, звісно, да, нормально. От того у нас і постійно працював вентилятор. Підключився щось до мозку, зрозумів, що саме мозок хоче бачити 98% вімкнення вентилятора. Ну, а на мозок впливають датчики температури і датчик тиску. От такі от поломочки з даним
автомобільчиком. Нагадаю, це вже другий раз у мене Ford з такою от проблемою. По ВАК-групі така сама проблема також часто виникає. Але там якраз саме з датчиком температури в бампері. Ось так от. Так, отже, все зібрав, автомобіль запустив, температура вже в нормі, 18 градусів показує. Вже помилок немає і тиск, як ми бачимо, ось такий, 560 кПа, було 2500. Вмикаємо кондиціонер максимально. Включився, починає рости тиск. Кондиціонер дує досить таки холодним, добряче надуває. Чекаємо, коли тиск виросте. При цьому ввімкнувся вентилятор. Так, він дує потрошку, але він не сильно, не на 90% дує. Зараз гляну, скільки відсотків ввімкнувся. Так, ну і ось ми бачимо тиск і бажані оберти вентилятора в відсотках. Я прям дуже дме, сильно холодним. 30%. 18 градусів наружу як була. І тут ось така от. Тепер, що хочу показати, вимикаю. Вимкнув. Тиск падає. Вентилятор ще поки 32%. Він охолоджує. Дивимось. Десь, здається, при 550-580, ну нижче 600 почне вентилятор вимикатись. Так, вимкнувся. Щось там класного. Так, 590. Все, вентилятор вимкнувся. Ну, 8% це в принципі він вимкнутий. От і все. Супер. Супер.